давайте привітаємо дівчат, дівчата, друга підтримки, Декет. Ми з вами, телеглядачі, зараз подивимося за найкращими епізодами другого тайму, а гравці, власне, подивляться на власних тренерів, послухають, що вони їм скажуть і як треба буде діяти у третьому таймі, який може стати останнім, а може і у випадку нічиєї продовжитися у нас гра. Побачили ми зараз два м'ячі, які забили футболісти Вибіра. Спочатку Ігор Бріштель у нас рахунок зрівняв 2-2, потім Анатолій Рябко вивів першу свою команду вперед. Все це трапилося в нас на 14-й хвилині. Ну і під занавіс другого тайму Олег Зборовський після шикарної ось цієї комбінації, скидка головою і влучний удар. Зборовський робить рахунок 4-2 на користь Дніпровського Вибора. Ну що, друзі, свято триває. Свято пляжного футболу, свято боротьби, свято... Ну що, друзі, шампанське готово, кубок чемпіонський готовий, капітан Вибора Андрій Мереж готовий. Давайте, Вадим Костасевич, а ну-ка, вручаємо приз під ваші оплески, болівальники. Давайте поаплодуємо. Вибір! Вибір!